Якщо ти летиш в літаку і падає твій літак, злякатися в годину таку не соромно аж ніяк. Написав Юрко Позаяк колись, слово «злякатися» було зовсім іншим. І ми пам'ятаємо безліч віршів тогочасних українських літературних гумористичних гуртів. Їх було декілька. Один з них був «Бу-ба-бу», інший називався «Пропала грамота». Час української іронічної поезії початку 90-х. Всі ми пам'ятаємо дуже добре, тому приємно мені було побачити оголошення Андрія Куркова про те, що у Київському будинку кіно відбуватиметься вечір Юрка Позаяка. Юрко Позаяк, він же Юрій Лисенко, в мене викладав українську мову у Київському національному університеті Тараса Шевченка. Не зміг він до нас приїхати, оскільки Юрій Лисенко ще й поважний дипломат зараз, але наш редактор Єгор Чичеринда був на цьому вечорі. Саме кіно, в головній ролі Юрко Позаяк, я думаю, всі, хто прийшов, знає, хто це такий. Це людина, яка вирісла в кафейнях Києва, якщо можна так сказати, сформувалася. І чомусь колись давно почала вивчати японську мову. До чого це привело? Хай содес. Хай содес. Ніхонго ханас семаска? Занай нагара нандемо васаримашта. Йой, десь. Содес, не. Ось так ми розмовляємо вже років 30, тому що ми разом вчилися на міських курсах японської мови. Почав писати ти коли? В якому віці? Ну, як нормальні поети-письменники, в 6-7 років чи набагато раніше? Я почав писати в 10 класі. Угу. Написав зошит віршів, потім вступив на філфак, захопився мовами, послухав лекції з української, радянської і прочих літератур і вирішив, що ніколи вірші писати не буду, а буду займатися мовами. Угу. І не те, що принципово не писав, але знав, що це не моє, і література – це щось таке, ну, не зовсім порядне. Я почав все читати, в кожен текст згризатися дуже глибоко. Крім того, я мав викладати. Викладав я вранці те, що сам вивчив вночі напередодні, ну, як всі молоді викладачі. І я дуже глибоко переживав мову. І відчув, ну, якісь відкрили всі ці стилістичні багатства, мови, гра слів. Я був повністю фасцинований, тільки цим займався. І я так думав, що це поезія, це був похідний, колатеральна шкода від того, що я робив. Тобто я побічний ефект, з мене раптом поперли тексти. В районній газеті на першій сторінці стоять, мов, вогненні слова. Колгоспники, ваша найперша задача – ударно провести чнива. Ну, і так, і, тобто оце ті вірші, які я писав в 10 класі. І моя мета була така, тобто, оскільки я лінивий, я не здійснив свою підлу мрію, я хотів надіслати ці вірші в якусь районну газету і піймати редактора на тому, щоб він купився і подумав, що це серйозно. Це 85-й рік. Якщо ти його читаєш в 85-му році, ти не можеш сказати, напевно, що це ідіот, чи це хтось пунктується. Журавлів журливий жмуток закурликав у чужінь. Полиново-сивий смуток, в синь, полинь, бриннотужна, незведима, нап'ялася знов струна. Кожноріч, як зосиніє, все подибанка одна, крізь терняча хижи гарпій, України стигла брость, перевеслом кигерливим леготить у високость. Ну, це перше, яке випало автоматично, і воно може не таке смішне, але воно мені дороге, тому що перше, і я дуже люблю, коли не треба силувати вірші, а з роками їх треба силувати, вигадувати. Я дуже люблю, коли вони випадають автоматичні. Сьогодні вдруге я хрещатиком проходжу і ні з ким випить. Це написано з натури. Здавалось, лиш учора ми разом сіли пити, а вже на дворі осінь. Всі вважають, що це художній образ, перебільшення, це так і було. Сіли в липні, ну і потім вересень, школу треба, виходимо, осінь. Задзвонив телефон, не знімаю я трубки, ще півпляшки лишилось. Ах, як співає пташка, ах, як вона співає, і ще 100 грам замовлю. Учора я надравсь, сьогодні в дупу п'яний, а може це любов? Був такий ресторан «Колода»
Тобто це абсолютно фантастичне місце. Хто знає, хто не знає, прямо в центрі міста йдеш по вулиці, строгий центр міста, робиш три кроки вліво, заходиш під дворітню і опиняєшся в такій ситуації, ну, яр, за тобою дерев'яний паркан, глибокий яр, дерева, ніякої цивілізації, там тільки будинок висотний і колода лежить. І ти можеш сидіти, навіть коли були, коли діяв указ Горбачова, і менти чесали отак і отак, в ресторан «Колоду» ніхто не заходив з роду. Тобто це абсолютно, абсолютно безпечне місто, і воно не смішне, воно надзвичайно романтичне. Тобто зараз буржуї поламали і паркан, і колоду скинули, там уже все. Як смішно, всі внизу голівки задирають. З балкона я стругнув. Лежачи на асфальті. Невже мене впізнав отой сержант вухатий? Я ж рідний брат йому. Ну і усе той сон страшний, шампанський самогон, плюс вермут і тепле пиво. Активістці УНСО в Конотопі надавали ментяри по жопі. Вона ніжками тупа, то не жопа, а дупа, то ж ганьба вам, менти в Конотопі. Молодий грубіян у Донецьку мав таку заведенцію злецьку. Вибігав з автоматом і свинцем, та ще й матом поливав всіх у ріднім Донецьку. Тьотя Бетя із міста Вапнярки страх не любить тривалої сварки. Тільки щось там не так, в лоб гантелею шмяк, і знову усміхнена Бетя з Вапнярки. Корисні поради. Якщо ти летиш в літаку і падає твій літак, усраться в хвилину таку не соромно аж ніяк. Якщо тебе ненароком гепнуло шлакоблоком, вважай, що тобі повезло, останнє в житті западло. Якщо ти вже у гробу, спокійно лежи на горбу, життя непогана хріновина, тобі ще зіграють Бетховена. Якщо ж тебе розстріляли, дарма, хай кати лютують, пройде лише років з 30, тебе реабілітують. Це планета моєї втечі, там я буду самим собою. Шестиногий, блакитноплечий, з оком лагідним над губою. Там до мене зберуться друзі, троглодити, анацефали. Псевдофльорки розкриють вульви, щоб скоріш ми їх запізнали. Але ми на них нуль уваги. Полягаємо під верблоїд і хильнемо шмальної смаги, смаги з кореня рубероїд. І заспіва нам фіалкорова пісню джуслі, любиму змалку. І масіпусінький на травинці мент сюрчатиме у сюрчалку. А під ранок вже захмелілі, перламутрово загадкові, ми навіки поснем на хвилі рубероїдної любові.